Формадол. Забудь про головний біль. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні оглядаємо карту бойових дій за вівторок, 24 січня. Без розлогового тривалого вступу будемо рухатися по карті. Сьогодні оперативно її оглянемо. На початку лише скажу, що значних успіхів за останню добу досягли наші повітряні сили, які знищили аж 4 ворожих ударних гелікоптери К-52 і також штурмовики Су-25-2 знищили. Я так припускаю, що більшість цих цілей було уражено у районі Бахмута і Соледару, оскільки там відбуваються найактивніші бої, і ворог застосовує авіацію. Ну, зрештою, з нашого боку теж авіація працює. Далі рухаємося в район Сватового Куп'янська до Соледара і Бахмута, звичайно, доберемося також. Тож, що стосується ось цього району Куп'янськ і Сватове, тобто Харківщина, Луганщина, з якого ми зазвичай починаємо наші огляди, то можна сказати про те, що Куп'янськ було обстріляно за минулу добу. Це місто розташоване дуже близько від окупованої території, от від Лиману першого, тут буквально кілометрів 12 по прямій, і відповідно прилітає дуже часто по місту. Загалом Харківщину дуже серйозно обстріляли за минулу добу, і Вовчанськ обстрілювали, інші міста. Це кадри якраз із Куп'янська, там пожежі вночі виникли внаслідок цих обстрілів, і працювали рятувальники. Стосовно постраждалих, якихось деталей і станом на цю хвилину я не маю. Здається, що обійшлося там без загиблих, на щастя, цього разу. Стосовно фронту, то в нас лінії розмежування, чи лінії ведення бойових дій, то в нас найбільш жорсткі бої в цьому районі у Новоселівському тривають, там ворог і навіть такі вогнемети «Сонцепьок» застосував, випалюючи все живе, намагаючись стримати просування українських військ в напрямку Куземівки. Ворог останнім часом тут відступав під натиском українців, і, власне, Новоселівські переважно контролюють українські сили, але до Сватового ще доволі далеко. Залишається тут по прямій, наприклад, від Стельмахівки, від Андріївки, ті ж 15 кілометрів. Повідомляє наш генштаб про те, що бої тут тривали от в Новоселівському, ну і ворожі обстріли відчувалися якраз в районі Стельмахівки, Андріївки, вздовж усієї фактично лінії фронту. Крім того, ворог спробував атакувати біля Площанки, і тут було відбито цю атаку. Макіївка, Площанка, це вже посередині приблизно між Сватовим і Креміною, якщо оглядати ось цю лінію фронту і відповідно російської оборони по трасі 66-й. Тобто Площанка, знову ж, звично в епіцентрі подій тут, але зміщень тут на карті проривів якихось немає. Так само було відбито ворожу атаку біля Червонопопівки, це вже ближче район Креміної. І бої тут точаться якраз у лісах біля Креміної, біля Червонопопівки. Ось весь цей район навколо Креміної дуже-дуже активний. Ну, а вище – це Площанка і Новоселівське, про яке ми сказали. Ну, і далі можемо рухатися вже, відповідно, до наступних районів, тому що тут у нас суттєвих змін якихось біля Креміної немає. Тут ініціативою володіють наші війська, але ворог дуже активно огризається і наситив там лінію оборони своїми резервами. Білогорівка в нас зараз на екрані, тут так само нічого не відбулося, але замисел ворога ми розуміємо. Намагаються вони з півдня з Золотарівки прорватися на Верхньокам'янське, в бік Сіверська, і таким чином обійти Білогорівку, створити тут ситуацію оточення чи напівоточення. Ворог не може цього здійснити, але всіляко намагається зробити це, так само, як і в Спірному продовжуються дуже активні ворожі штурми. Коротко ми оглянули, відповідно, цей район і добралися дуже швиденько до Соледару. Отже, що в Соледарі у нас нового? На Соледарі продовжуються найбільш активні бої біля Краснополівки, це на північ від Соледару, це залізнична станція Сіля, далі село Краснополівка йде кілометрів 5 на північ, 4-5 кілометрів по прямій, і відповідно Краснополівку ворог захопив за останні декілька діб. Це стало констатацією факту, що Краснополівка захоплена, і зараз намагаються вони рухатися, вагнерівці, ще далі на північ. Ми наблизили тут дуже карту і бачимо, що тут є і дорога, за яку йдуть бої, і поруч сірим кольором прямими оцими двома позначено залізницю, за яку теж тривають бої. Власне, так у напрямку тої дороги і залізниці на Роздолівку фронт і рухається. Вагнерівці намагаються наступати і далі. Кинуто тут шалені їхні
кількості цих вагнерівців на Соледар і навколишні села. Якщо ми поклацаємо таймером, то ми не побачимо значних якихось просувань біля Соледара за минулу добу. От ще назад відмотаємо, захоплення Краснополівки відбулося фактично позавчора, ну, стало на карті помітним, скажімо так. Тому ворожі спроби захопити Благодатне, атакувати в тому напрямку, захопити Красногору, вони не увінчалися успіхом за минулу добу. Далі лінія оборони пролягає по ріці Бахмутка тут. І вже ж біля Підгороднього, південніше, це вже підступи до Бахмута, там є вороже просування. А що стосується Соледара, тут ситуація уповільнилася на карті. Можемо її назвати стабілізацією ситуації, окреслити так. Однак, побачимо, треба на більшому відрізку часу якісь підсумки робити. Наразі потенціал до наступу ворога зберігається, попри те, що різні там російські видання, які займаються саме тюрмами, зеками, оцією темою, є така ініціатива «Русь сидящая», то вони зробили заяву про те, що з 50 тисяч цих кримінальників, яких завербував Пригожин та його посіпаки по тюрмах до ЧВК «Вагнер», до ПВК «Вагнер», на фронті залишились лише 10 тисяч, всі інші або загинули, або поранені, не можуть воювати, або втекли, дезертирували чи здались у полон. Ну, такі оцінки за різними там джерелами, от різних громадських активістів, які відстежують цю тему. З 50 тисяч у Пригожина залишилось 10 після битв за Соледар і за Бахмут, і тому він зараз знову активно нове турне організував по тюрмах, знову їздить, знову відео з'являються, де він назвав Соледар Сталінградом, порівняв зі Сталінградом, ну, хоча розміри, звичайно, цих двох міст і операцій, вони абсолютно різні. Скажімо так, Соледар – це містечко, де 10 тисяч людей жило, а в момент ведення бойових дій зовсім там мало людей було, і площа 14 квадратних кілометрів, за які йшли бої, ну, але тим не менше хоче прикрасити Пригожин свої подвиги, своїх тих підрозділів найманців і розповідає такі байки по тюрмах. Напевно, хіба що шалений опір і оборона українських військ дозволяють порівняти ці два епізоди різних воєн, тому що дійсно Соледар дався вагнерівцям величезною ціною, ну і Бахмутська операція так само. Вона триває, і ворог тут поплатився справді десятками тисяч життів своїх найманців, які встелюють поля навколо Соледара і Бахмута. Щодо Бахмута, у нас ситуація біля Підгороднього розвивається не дуже позитивно, але і не швидко, скажімо так. Хоча от останні декілька днів ми тут просування не спостерігали, але за останній день, з 23 на 24 січня, ми бачимо, що є тут зміни на карті, відбувся прорив ворога на значну відстань, скажімо так, це точно більше кілометра так виглядає, тобто це тут, і зараз ми відміряємо цю відстань, на яку ворог тут на півночі Бахмута прорвався. Це близько кілометра, переоцінив я дещо. Просування вагнерівців – це 950 метрів, мені показує трохи менше, які захопили на півночі дачі так звані, на півночі Бахмута вагнерівці. І це ліс, так само район лісу бахмутського, тут так само ворог трохи просунувся. Отже, на півночі Бахмута є просування, там тривають бої, ворог намагається, бачимо, що здійснити, таке напівоточення міста, прорватися до Ягідного сюди, до Хромового, є ще одне тут таке село, і таким чином обходити з півночі Бахмут. Але на шляху тут теж річка протікає, я нагадаю, ну і фактично це сіра зона, за яку йдуть бої, вже наблизилася до річки Бахмутка, тобто можна прогнозувати, що лінія оборони тут буде пролягати по цій річці. Так само триватимуть бої у східній частині Бахмута, де просування значного ми не бачимо, але бої продовжуються тут. Що стосується південного флангу від Бахмута, тут опитне, як пишуть автори Deep State, опитне повністю втрачене, тобто селище
яке є таке передмістям Бахмута з півдня, окуповане ворогом. Ситуація в Кліщіївці так само розвивається. Це зараз ще південніше, то ми туди будемо пересуватися по карті. Але от в Опитному це просування вороже залишалося декілька кварталів. Вулиця Опитного ще під питанням, не окуповані. То зараз ворог трохи просунувся ще ближче до південних підступів до Бахмута. І фактично селище Опитне є під окупацією. Це те, що стосується це на Бахмута. Ще раз, на загальному плані, швиденько, раз, відмотали, бачимо, що на півночі більше просування, на півдні менше, але біля Кліщіївки є воно, і тут вже йдеться про те, що ворог з цієї ями, в якій село Кліщіївка розташоване, вирвався на висоти, які на захід від Кліщіївки простягаються. Це видно і на топографічній карті, на рельєфі. Ось ці темні плями, це виступи, це пагорби, які були рубежем оборони українських військ. Зараз бачимо на певній ділянці, невеликій, наші відійшли ще західніше, це приблизно протяжністю 1,5 кілометра ділянка, і тут ворог зумів вирватися на ці висоти. Це сталося якраз за минулу добу, принаймні позначено за минулу добу, тобто відбулося останнім часом. І далі тут дорога на Іванівське, і Іванівське – це вже село, яке на трасі Бахмут-Костянтинівка, тобто тут від прориву росіян до траси залишається трохи більше 3 кілометрів по прямій, полями. Є ще дорога, яка веде на Іванівське, і, мабуть, цією дорогою вони будуть намагатися рухатися. Це звивиста дорога. Ну, але вони, бачимо, і полями часто йдуть, як ті зомбі, цілими такими групами штурмовими пруть полями по прямій, тому тут треба на місцевість, звичайно, орієнтуватися, дивитися, які ці поля, чи вони прохідні, чи ні. Тож, в Кліщіївці ситуація погіршилася, констатуємо, і загалом навколо Бахмута така напівдуга виростає, виростає поволі, але от вже і з півночі якийсь такий пухир починає нависати, і в Кліщіївці є певні з боку ворога просування і прориви. Російські джерела нічого нового про Бахмут нам не скажуть. Пишуть, що намагаються, власне, тут прориватися від Кліщіївки і Курдюмівки росіяни в бік траси на Костянтинівку. Ці прориви ми, зрештою, чи їх спроби оглянули щойно і бачимо. Тобто вони намагаються рухатися і на це село Притечене. Це, принаймні, з'являлося в російських телеграм-каналах, що це їхня ціль. Ну, це вже дуже близько до траси на Костянтинівку. Ну, і раніше були спроби прориватися на Деліївку, Білогору, Олександро Шультене і Притечене так само. Це села всі сусідні, тобто наступ і напрямок цього наступу нам зрозумілий з боку ворога. Що ще відбулося в цьому районі? Обстріляли Часів Яр. Від Кліщіївки це по прямій до 10 кілометрів. Це якраз за Іванівським, за трасою на Бахмут. Це місто розташоване. Вже неодноразово обстрілювали його. Було попередні обстріли зі значними жертвами. Завершилися. Ми про них говорили багато колись в новинах. І от Часів Яр знову обстріляли. Тепер там один загиблий, двоє поранених, принаймні, за інформацією від обласної Донецької адміністрації. Саме такі наслідки були цього обстрілу. Кадрами ми бачимо зараз на екрані побитих будинків, пожеж і от таких руйнацій, які залишив по собі цей обстріл. Дев'ятиповерхівки обстріляли, гаражі навколо них, тобто житловий район. Взагалі в Часів Яр це така багатоквартирна забудова. Отже, знову обстріли прифронтових міст, і от такого характеру там війна продовжується. Далі ми рухаємося до Авдіївки. В Авдіївці спроби ворожого штурму біля Красногорівки, біля Кам'янки. Це якщо північний край цього відрізку фронту оглядати. А от з півдня на Водяна і Опитне так само залишаються гарячими точками. Успіхів ворога за останню добу не зафіксовано. Були, нагадаю, спроби від Водяного і Піск рухатися у бік Первомайського, атакувати від Спартака Авдіївку, але просування за останню саме добу тут не зафіксовано. Ну і відразу ж ми вже Донецький тут регіон залишаємо. Про Мар'їнку сьогодні нічого нового не скажу, там тривають жорстокі бої, наша оборона тримається, а просування ворога не зафіксовано. Рухаємося вже з Донеччини на Запорізьку область, до Запорізької області. І тут є
декілька ділянок фронту, на які треба звертати увагу, бо там ситуація може розвиватися. По-перше, це є Дорожнянка біля Гуляйполя, де ворог намагається наступати, успіхів немає. Це пряма дорога з Дорожнянки на Гуляйполе. І от тут хочуть росіяни просунутися якомога північніше, їм це не вдається зробити. До Гуляйполя тут менше 10 кілометрів, як ми бачимо. І ще одна ділянка фронту, навіть дві, це безпосередньо біля Оріхова, Роботине, Новоданилівка, ось цей район. Тут так само просування не було, але бачимо, що така ламана лінія фронту, і ворог намагається якісь прориви здійснити. Ну і так само це ще західніше, це Лобкове, Кам'янське, Степове і Щербаки. Ось весь цей район, фактично, який зараз у нас на екрані, тут ворог намагався і на малі Щербаки прориватися, і на Лобкове, Степове. От кажуть, що там просування є певне, незначне, тобто буквально там в межах якогось кілометра, те, що пишуть наші джерела в районі саме от Лобкового, Степового, про зайняття якихось населених пунктів ворогом не йдеться. Йдеться про просування в степах, в полях, до лісопосадок, але далі там досить активна ситуація, і ворог кидає чималі резерви на те, щоб просунутися на північ. Тож, запорізький напрямок досить гарячий. Щодо півдня сьогодні не будемо говорити, бо новин значних, крім обстрілів Херсонщини з артилерії ворожої, там мало що можемо сказати. На цьому, друзі, сьогоднішній наш огляд завершено. Дякую всім, хто уважно нас дивився від початку до кінця. Це важливо для YouTube. І особлива подяка всім, хто ставить лайки, хто пише коментарі. Я з радістю їх і сьогодні прочитаю під відео. Ми з вами побачимося вже завтра на новому огляді карти бойових дій.